4 дні. Славутич водоканал турбує проблеми з водопостачанням і водовідведенням у Поліському кварталі. А 30 березня під'їхала навіть допомога з Чернігова. 3 дні тому виникло засмічення каналізації біля Поліського 4-го та 7-го дому, 4-й, 5-й, 7-й. Тому 2 дні тому ми відключили воду, 4-й, 5-й, 7-й, котеджна забудова, ФОК, для того, щоб усунути засмічення. Своїми силами за 2 дні ми достали майже 1,5 куба сміття. Це якісь ганчір'я, там, одноразовий посуд, пластикові пляшки. Тобто все, що... Це з каналізації? Це все з каналізації, це те, що люди просто викидають в унітаз. Так. Тому було вчора прийнято рішення позвати на допомогу Чернігівводоканал, більш сучасної техніки і нової технології. І сьогодні з 9-ї, вже півдругої, ми ще воюємо з цим засором. Ну, поки що не вдалося. Ну, частково його ліквідували. Вода вже там проходить, але є питання. Є питання ще і з коріннями дерев. От тут росте велика іва, майже 30 років. Вона своїм корінням руйнує каналізаційний труб. Може, з нею прийшло прийдеться розстатися, я так розумію. Особисто з цим деревом. Вона біля люка якраз. Так, там прямо під нею проходить каналізація. З вашої точки зору, справиться Чернігів обленерго? Ну, ви з ними справитесь з цією проблемою? Я маю велику надію, тому що якщо зараз не вдасться усунути засмічення, тому треба буде копати. Копати, да. Труби каналізаційний колектор знаходиться на глибині більше 5 метрів. Тому доведеться вирити дуже, дуже великий котлован. У його радіус буде майже метрів 12. Буде зруйноване і дорожне покриття, і там і нові доріжки, які зробили. Тобто цього поки що не хочеться робити, тому малими силами пробуємо усунути засмічення. Так. Якщо за сьогоднішній день не вдасться вирішити проблему, то не уникнути риття глибокої ями до 6 метрів. Ще хотілося б звернутися до мешканців. Велике прохання. Не використовуйте каналізацію як смітник, тому що потім можете зняти і подивитися, що тільки не викидають до каналізації. Ну, це жах. Воно ж на вас обратною волною і ударить. То не буде води, не буде каналізації і так далі, і так далі. Так? Майже сутки не було води у цих будинках. І ще питання під вопросом, тому що мабуть, прийдеться ще вести розкопки. І тому мешканці цих будівель будуть знаходитися сутки, може, більше без води.